Виктория Илюшина, Харків! Яна Дербицька, Білорусь, зустрічаємо! Добрий день, шановні любителі спорту. Ми вітаємо вас у Львові в нічному клубі «Малевич», де сьогодні відбувається це Вікторія Ілюшина, яка представляє місто Харків, 13-разова чемпіонка світу, 12-разова чемпіонка Європи. Її суперниця, наша гість з Білорусі, Тетяна Терпицька. І одразу скажу, що нам допомагати буде розбиратись в тому, що відбувається в фіналах. Ігор Мазуренко, президент Польської федерації армреслінгу, засновник світової професійної ліги армреслінгу, яка знаходиться, штаб-квартира якої знаходиться в Лас-Вегасі. Тож, пане Ігоре, вам слово, і що можна більш детально, що саме зараз відбувається. Доброго дня, дякую вам за запрошення. На самому ділі цей турнір вже стає дуже відомим і має свою цікаву традицію. Зараз перед нами дві спортсменки, дуже талановиті спортсменки. З лівої сторони Вікторія Ілюшина, вона 15-кратна чемпіонка світу, а також 12-кратна чемпіонка Європи. З правої сторони від нас білоруська спортсменка Тетяна Терпицька, менше талановитіша, очевидно, як наша, ніж відома. Вона менш відома, як наша Вікторія Ілюшина. Я пам'ятаю Вікторію Ілюшину по раз перший в 2001 році на чемпіонаті Європи, тоді, коли перший раз я сам поїхав на ці змагання. Тоді ще молоденька дівчинка, яка пробувала свої здібності в цій дисципліні спорту. Зараз вже це дівчина, яка має свою сім'ю, має також спортсмена свого чоловіка. Вони приїжджають щороку з чоловіком на Кубок світу серед професіоналів, а також приїжджають на чемпіонат Європи світу. Ми бачимо зараз, що досить легко виграла Тетяну Терпицьку. Перемогла в цьому поєдинку Вікторію. Очевидно, так і буде. Тому що треба ще сказати, відмітити хотів Дмитра Безпорування, що це кандидат наук, людина вже науковець. Він працює зараз в Харківському інституті імені Бекетова комунального господарства. І він також там проводить секцію армреслінгу. Ще написати, стати вченим, це не так просто. Він до цього йшов, скажімо, наукову ступень він отримав десь 5-6 років. Ну це досить довго. Ну, бачимо, тут зовсім менше суточка, ніж була у жінок. І зараз дуже така боротьба між... Ну, майже можна сказати. А за що дали йому фол, якщо можна? За те, щоб з'їхав лікоть із подушки. Тепер знову атакує Олександр руку Дмитра. Можна тут сказати, що перемога. І перемагає. І перемагає. З другої спроби Паландін довів свою перевагу. Напевно, сюди не попали випадково. Ну так, тим більше не дійшли до фіналу. Тим більше, що дійшли до фіналу. В категорії до 70 кілограмів у нас було тринадцять чоловік. Ну ось ми зараз бачимо, що наразі в нас той, хто виходить в фінал без поразки, тому що місто Львів без поразки, і має поразку представник Полтави Роман Мантика. Проживає в Черкасах, він в Черкаській області, який був також відбірковим турніром до Кубку світу серед професіоналів. А зараз він вже має статус турніра міжнародного. Буквально миттєво здала суперника. Додам, що третє в цій категорії став Віктор Мушировський. Для спортсменів. Тому деякі спортсмени
як кажуть, я є пушкаря. В цьому році Андрій Пушкар буде боротися за титул чемпіона світу на праву руку не ним, а самим Денисом Тепліньковим. Ми хочемо боротися в зв'язках. Зараз Ігор Пасека крутився в свою любиму техніку гак. Ми знаємо, що він дуже сильний в цій техніці. Можливо, навіть буде результат, дивіться, він пробує його. Дуже цікаво, ну і як спокійно його суперник себе веде. Таке враження, що він особливо не напружується, але ні. Такий Пасека дотиснув суперника. І таким чином, це перший сьогодні. Разом з Щудро Романом з Дніпра. Там запрошується Роман Щудро від поєдинку. Але це таке переміг. На Кубку світу виграти золото, направді, треба дуже-дуже сильно приготувати. Ну, подивимось зараз. Нагадаю, що Щудро потрібно не просто перемогти, а зробити це двічі. Ну і дуже легко, ви подивіться, ну просто граючи. Щудро пробував добувати верхом, але зрозумів, що... Можна сказати, викинув білий прапор. Цікаво. Пробував. Але зрозумів, що ні. А кількість не обмежена. Зараз ми бачимо боротьбу Пасеки і Петренка. Хлопці нам показують технічні засоби. Така гра. Така гра. Між хлопцями справді. Петренко хоче бороти верхом. Пасека все-таки. Поди так, як немов перетягуюсь, переміни усіхом, все йде. Хто ж тут? І все ж таки. Вище нас і будьте гучніше! Я так розумію, якщо зібрати всі їхні медалі, це буде мішок. Можна так образом кажучи. Дуже серйозна колекція. Мало того, сам кубок світа висотою 1.10 м, а в Андрія Пушкаря таких 8 м. Так, ну дивіться, яка максимальна концентрація. В Андрія, ну і що? Секунд залишається до старту, бачите, рефері сам, як то кажуть, і пішли. І арбітр фіксує перемогу Олега Жоха. Суперництво продовжується і... Перемогу Олег Жох! Не очікував. Це правда. Але зараз вони будуть переборюватися, тому що Олег Жох... Пішов фінал з поразкою, так. Ну, я думаю, від цього глядачі тільки виграли. Тим більше продовження. Ну, це ми бачимо з камерою. З іншої сторони, зараз на ваших екранах ви бачите, що вже справа Пушкар, ну але... І так. Помінялись вони зараз, бачите. Ну бачите, ніяк не почнуть сутичку. Рефері просить не включати плече. Масу всього тіла. Ну, бачите, навіть так, як кажуть, замок складає буквально не по запчастинам. Руки учасників. І пішли, почали. Що ми бачимо? Ну що, дотисне Жох суперника? Є. І ви бачите. Менший за своїми габаритами. Олег Жох. Ну, вдруге ми бачимо сьогодні, як один з спортсменів, фіналістів, двічі, вийшовши фінал з поразкою, двічі довів перевагу над своїм опонентом. Ну, не за... Андрій Пушкар вважає, що... Ну що ж, так, це були фінали відкритого Кубка Львова з армресінгу. На... Бачите, буде ще продовжено, але Пушкарю зарахували за рух плечем. Затягують стрічку арбітр.
зараз він знову складе ці детальки, пальці спортсменів. Бачите, контролює, щоб не допомагали собі плечима хлопці. Не факт, що це остання сутичка, адже, зрештою, не виключено, що знову стрічка, якою перев'язують чи зв'язують руки суперників, не від напруги не розірветься. І бачите, є певні правила, як повинні сховатись пальці спортсменів, і що ми бачимо, що Олег, ну ніби, але тримається, тримається Андрій, не дозволяє. І подивимося, що в кого вистачить. Ніяк не вдається дотиснути жовтку, можливо, пушкаря така тактика, якраз вимотати суперника, але ні. І третя сутичка. Ну, першу буде вважати, що друга, а фактично і третя. Ну, насправді. Так, жовтка пожирна аплодисменти. Кубок Львова у вазі понад 95 кг.